Це Хмельницька амбулаторія сімейної медицини номер 11. Нині тут приймають 5 педіатрів та 3 терапевти. У коридорах не надто людно, та й самих викликів лікарів додому катма, зізнаються тутешні медики. Максимум за день може бути це 20-25 викликів. 25 викликів – це найбільше, скільки може бути. Більше педіатричних. За 6 років роботи дільничним педіатром пані Людмила намотала чималий кілометраж. Зізнається, на домашні виклики доводиться ходити щодня. Влітку їх традиційно менше, а от у міжсезоння – майже аншлаг. Та попри це жінка запевняє – таку функцію лікарів відміняти не можна. У педіатрії не може такого бути, щоб ми не ходили на визова зовсім. Ми маємо ходити, в нас є новонароджені, в нас є якісь активи, з цього нас не можуть відмінити, активи все одно будуть. Далі побачимо. Хмельничанка Ірина каже, що викликає лікаря додому не часто, лише тоді, коли у дітей висока температура. Про можливе скасування такої послуги жінка вже чула, однак таким кроком до Європи не надто задоволена. З температурою, коли дитина хвора, вичекати в черзі і ніхто тебе не пропустить, бо так само всі стоять з дітьми хворими. Звичайно, це незручно і, це негативно скажеться, наприклад, для моєї сім'ї. Не у захваті від таких нововведень навіть ті, хто жодного разу не викликав лікарів додому. На мою думку, це якби є погано, тому що є різні люди, є пожилі люди, як їх будуть лікувати, як ви говорите, по телефону чи як? Приходжу на прийом до лікаря, а додому не визиваю, ще не було такого. Його ніколи не дождеться, того лікаря. Від нового законопроекту більше шкоди, аніж користі, переконаний навіть головний медик Хмельницького. Лікувати пацієнтів по телефону – це дуже неправильно. І якщо навіть в пацієнта банальний ГРВІ з підйомом температури, ти йому призначиш якесь лікування по телефону, а там виявиться якийсь менінгіт чи ще що-небудь. Тобто, в першу чергу тут не захищені пацієнти, в другу чергу тут не захищені і медики. Так чи інак, та законодавчу ініціативу, яка мала б запрацювати вже у травні, і досі розглядають. А ще пропонують долучитися до дискусії усіх охочих. Бо у цьому випадку право голосу мають не тільки світила медицини, а й їхні потенційні пацієнти. Тетяна Пресикар, Володимир Саприкін та Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.